Кілограми смакуликів, сотня ручних виробів та десятки картин. В Івано-Франківську студенти коледжу університету короля Данила влаштували благодійний ярмарок. Все для того, щоб допомогти армії. Тетяна власноруч приготувала пампушки за старовинним гуцульським рецептом. Я з міста Вижниця. Це ворота в Карпати. Місто, де живуть самі гуцули. І на кожному весіллі обов'язково мають бути такі пампушки. Рецепт їх знають тільки місцеві жителі. Там є багато секретних інгредієнтів. Насправді, не одне свято, не тільки весілля не обходиться без таких пампушків. Так? От, я вирішила їх приготувати, тому що вони дуже смачні і це щось особливе. Продавали на ярмарку домашні овочі, фрукти та навіть страусине пір'я. Ось таку композицію Аліса назбирала на родинній фермі. Каже, у господарстві мають близько 200 птахів, тож родинним захопленням вирішила поділитися із іншими. У нас у сім'ї є страусина ферма, де здебільшого іменно страусина ферма, яка називається «Зелена долина». Вона знаходиться недалеко від Франківська. І я вирішила, що достатньо непогано продати або декілька пір'їв, або конкретно, ну, любе пір'я на вибір. Тут є великі, маленькі, широкі, тонкі. Або одразу продавати цілу композицію. Ну, я надіюся, що все-таки хтось знайдеться, хто вирішить купити. Розкуповують вироби відвідувачі миттєво. Діана придбала ось таке невеличке жабеня. Жартома, каже, пасує під одяг та ще й гарну справу зробила. Я вирішила її купити, тому що вона прям підходить під мій образ, така зелененька. От, тому прям дуже класно, мені подобається, тому що я одночасно і собі її купила і задонатила на ЗСУ, тобто дві одразу хороших справи. Чимало викладачів та батьків студентів зараз перебувають на фронті, кажуть організатори свята. Тож цей ярмарок зробили, аби підтримати саме їх. Зокрема, в нас є багато студентів-переселенців, котрі вимушені покинути своє звичне життя, свої помешкання, домівки. І вони, власне, навчаються в нашому закладі. Їхні батьки боронять територію, служать в безпосередньо війську. Варто зазначити також, що кошти ми плануємо передати також на, власне, до Запорізьку Січ, де наші викладачі, які прийняли для себе рішення з перших днів війни піти і боронити свою землю. Для них це було пріоритетом. Тому саме таким чином ми підтримуємо їх. До волонтерства студенти долучаються ледь не з перших днів повномасштабного вторгнення, кажуть в університеті. Навіть на посвяті першокурсники виявили бажання сплести зимову маскувальну сітку для воїнів. Виручені ж на ярмарку кошти підуть на закупівлю зимових речей для військових, а частину відкладуть на автомобіль на передову. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.